Хей, друзі, з вами я, Стас Вайт. Сьогодні я хочу поговорити саме про вас. А що саме? Як ви думаєте? На моєму каналі 10 тисяч підписників. І це дуже круто. Я вдячен вам за те, що ви ставите лайки під моїми відео, що ви підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно. Ще рік тому я не міг повірити в те, що в мене буде 10 тисяч підписників. Дякую вам за те, що ви у мене є. Скоро побачимось. Бувайте. З вами був Стас Вайт. Я не знаю, де саме між новими світами.